Як вам така ситуація, коли САП та Мінцифри домовляються про вилучення грошей та направлення їх на розвиток? Або це черговий незрозумілий піар і введення населення України народу в оману, або незрозуміла ситуація. Ну, прокурор до використання коштів, які були вилучені під час кримінального провадження, не має ніякого відношення і не може вирішувати, куди вони спрямовуються. Взагалі це суд рішення приймає, а не прокурор. Навіть якщо це по угоді, суд приймає рішення вилучити, передає до держбюджету, і в держбюджеті їх розходують. А як керівник САП з головою Мінцифри може вирішити, що ці кошти треба спрямувати на армію дронів, ну, вибачте, тут перевищення явно повноважень, як мінімум, керівника САП, якщо розібратися. Або це чистий піар. Тобто всі гроші, які вилучили, можливо, така сума поступила до держбюджету, питань немає. Але ну, ніяким чином вони не можуть вирішуватись з керівником САП, куди їх спрямовувати. Mm. Тому я не розумію, що це за новина і яким чином керівник САП може впливати на використання коштів, які за рішенням суду повинні поступити в державний бюджет. Цікаво було б почути обґрунтування.